Вже на першій хвилині команди обмінялися небезпечними моментами. Далі господарі поля перехопили ініціативу і заволоділи перевагою. Удари по воротах Будана Тимощука йшли один за одним, і вже на четвертій хвилині футболістам ЛТК вдалося відкрити рахунок. Після розіграшу кутового Олександр Вершинін точно пробив у ціль. Після забитого голу підопічні Романа Ковальчика зовсім не збиралися зупинятися. Максим Бессалов Нікіта Лазикін і Володимир Разуванов по черзі атакували ворота гостей, але воротар хмельницької команди діяв надійно, а в деяких випадках навіть самовіддано. З часом гра все ж вирівнялася. Тепер уже дісталася робота і Петру Ільківу. До кінця першого тайму суперники ще не раз могли забити, але тільки на 19-й -ті хвилині це знову вдалося зробити луганським футзалістам. Після швидкої стрімкої контратаки автор першого голу Олександр Варшинін тепер зробив відміну передачу на Андрія Лисенка, якому залишалося лише відправити м'яч у порожні ворота. А ще через кілька секунд Анатолій Даванський довів рахунок до 3-0. Він вдало зіграв на перехопленні, провчав по лівому краю і точно пробив у дальній кут. Після перерви гості одразу ж пішли вперед, даючи зрозуміти, що такий результат їх не влаштовує. І вже на 22 й хвилині відмінний шанс скоротити відставання мав Олексій Федько, але вийшовши один на один з Петром Ільківом, програв йому цю дуель. А незабаром гравці ЛТК в четверте в цьому матчі вразили ворота спортлідера, які спочатку другого тайму уже захищав Максим Лисенко. Автором голу став Віталій Дзюба, а асистував йому знову ж таки Олександр Варшиїн. І все ж, хмельницькій команді вдалося відіграти один м'яч. На 30 й хвилині відзначився Максим Коробка з передачі Володимира Сондака. Але незабаром футболісти ЛТК відновили перевагу у 4 голи. Після розіграшу штрафного Володимира Зуванова, перебуваючи праворуч від воріт, шансів лисенку не залишив. Гостям нічого ж не залишалося, як почати грати з п'ятим польовим. Вони стали довше контролювати м'яч і частіше бити з різних дистанцій, але при цьому і більше порушували правила. Як Результат вже на 35 й хвилині спортлідер плюс заробив шостий фол. Десятиметровий удар вирішив пробити Олександр Воршинін, але переграти Максима Лисенка йому не вдалося. У підсумку перемоги господарів майданчика з рахунком 5-1 і в турнірній таблиці ЛТК відірвався від хмельничан уже на 4 очки.